Вітаю, це поліцейські хроніки. Яким видався тиждень для Національної поліції в Одеській області, дивіться далі в програмі. У Білгороді-Дністровському утилізували наркотики. Вони фігурували у 12 кримінальних провадженнях. Наразі всі справи завершено. Затримали на крадіжці чоловіка, що мав знаходитись під домашнім арештом за крадіжку. Нова техніка для туристичної поліції. Відтепер патрулювати курортну зону будуть 14 велопатрульних замість 4. В Одесі затримали розбійників. На 22-річного одесита і його 26-річного спільника з Ширяївського району поліцейські вийшли по гарячих слідах. Все сталося на Ліздорській дорозі. Там розбійники запримітили жертву та пирснули в обличчя сльозогінну рідину з балончика. Поки потерпілий оговтувався, в нього забрали смартфон та 500 гривень. Тепер за грабіж з попередньою змовою на затриманих чекатиме щонайменше 7 років в'язниці. Одеські копи встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди в центрі міста. Подія сталася вночі на перехресті Катерининської та Єврейської. Як встановили правоохоронці, чоловік, керуючи мотоциклом, врізався у хлопця, що перетинав дорогу пішохідним переходом. Від удару водій разом з пасажиркою вилетіли на тротуар, де спортивний мотоцикл зіткнувся з літньою жінкою. Усіх 4 постраждалих госпіталізували. Проводиться досудове розслідування за фактом ДТП, яке мало місце в Приморському районі. В теперішній час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачено частиною 1 статті 286 кримінального кодексу України. Одеські копи на гарячому затримали 3 крадійок. Дівчата залізли у рюкзак потерпілої на морвокзалі просто на очах поліцейських. Поки дві дівчини 18 та 19 років відволікали увагу туристки з Німеччини, їхня неповнолітня спільниця поцупила з гаманця жінки 700 гривень і 35 євро. Затриманими виявилися мешканки Закарпаття, які неодноразово потрапляли до поліції за майнові злочини. А тепер за крадіжку з попередньою змовою ризикують потрапити за грати до 5 років. Поліцейські Білгорода-Дністровського утилізували наркотики, які вилучили під час обшуків. На імпровізованому вогнищі опинились переважно кущі коноплі – більше 500 штук. П'янкий запах у повітрі додали 2 кілограми готових до вживання рослин маку та коноплі. Також утилізували літр рідких речовин. Ці наркотики фігурували у 12 кримінальних провадженнях. Наразі всі справи завершено. За процедурою спостерігали представники комісії, до якої входять співробітники СБУ, слідчого відділу та кримінальної поліції. По усім 12 кримінальним провадженням розслідування закінчено, всі справи скеровані до суду. Суд по усім цим 12 справам виніс вироки. На Одещині впіймали крадія-рецидивіста. Правоохоронці вийшли на підозрюваного, опросивши свідків. Вночі 34-річний мешканець Кілії їздив містом та викрадав електричні кабелі. Як виявилося, у цей час чоловік мав знаходитися вдома, бо перебуває під домашнім арештом за крадіжку і наразі чекає на вирок суду. Тепер за повторний злочин він може потрапити за грати до 5 років. Відтепер на 2 колесах. Туристична поліція Одеси отримала нові велосипеди. 10 двоколісних подарували копам представники консультативної місії ЄС в Україні. Помощь Єврокомісії заключається не тільки в предоставленні велосипедів і каких-то матеріальних цінностей, а також вони предоставляють нам колоссальный, так сказать, опыт, в ходе, который мы получаем в ходе проведения консультаций с ними, общения. Они нам передают опыт работы стран Евросоюза. Консультативная миссия ЕС полностью обладнала 10 велосипедных патрулей. Такий подарунок обійшовся європейцям у 360 тисяч гривень. Нагадаємо, двоколісний транспорт – основний засіб пересування туристичної поліції, яка розпочала роботу в місті 1 червня. Тоді на трасу здоров'я виїхало 4 велопатрулі, тепер їх 14. Правоохоронці запевняють, узбережжя під надійним контролем. За ці 3 тижні, з 1 июня, навіть вже більше, цього року у нас достатньо багато розкриттів і пресечених правонарушень. Имеются раскрыты и кражи, и разбои, грабежи.
в частности, и на трассе здоровья. На велосипедах ездят сотрудники батальона полиции особого назначения. Как вы понимаете, это сотрудники спецназа, которые довольно-таки хорошо подготовлены. 3 роки реформи. В Україні відзначили День національної поліції. В обласному управлінні пройшли святкові заходи для правоохоронців. Втім, спочатку хвилиною мовчання поліцейські вшанували пам'ять тих, хто загинув у боротьбі зі злочинністю. Після цього почесними нагородами відзначили найкращих поліцейських за заслуги під час служби та сумлінне ставлення до обов'язків. Загалом відзначили більше 20 правоохоронців. Служу в поліції я 8 років. Уже повних 8 років нагороджена почесною грамотою за сумлінне ставлення до своїх службових обов'язків. Пішла я в поліцію, тому що мій батько служив в органах внутрішніх справ, і він загинув при виконанні службових обов'язків на службі. Я вирішила продовжити його професійний шлях. В керівництві кажуть, за останні 3 роки з моменту створення одеська поліція пройшла довгий шлях. Так, з'явилися нові підрозділи туристичної поліції, водної та поліції комунікації. Поповнився автопарк та зросла матеріально-технічна база. Також правоохоронці зазначають, впав і рівень нестачі кадрів. Наразі він становить 10%. Всього в Одеській області служать близько 5,5 тисяч поліцейських. Такими були поліцейські хроніки цього тижня. Побачимось незабаром на Першому міському.